Україна майбутнього – це політичний та інноваційний центр світу. Держава з доступними сервісами та високим рівнем життя. Принаймні, такою її бачать у Міністерстві цифрової трансформації. Як саме змінюватиметься наша держава та де на все це ми братимемо гроші? Відповіді на ці питання у посадовців теж є. Своє бачення вони презентували сьогодні у Києві. Війна – потужний стимул для розвитку економіки, наголошують у Міністерстві цифрової трансформації. Сьогодні те, що наші сили оборони, вони зупинили потужну армію ворога, використовуючи в тому числі активно технології, те, що ми залучаємо різні інноваційні компанії. Все це свідчить про те, що ми з вами зараз реалізовуємо певну стратегію інновацій, але для того, щоб її посилити і пришвидшити, нам потрібно це все запакувати в єдине бачення. Михайло Федоров переконаний, саме інновації мають допомогти Україні зробити економічний стрибок уперед. Україна посідає третє місце за розвитком інновацій серед країн із доходом нижче середнього. Ми ставимо собі ціль за 3 роки бути на першому місці серед цієї категорії, а вже там в 30-му році або через 10 років увійти в перелік держав із доходом вище середнього і там займати лідерські місця. Освіта, охорона здоров'я та оборонна галузь – найбільш перспективні сфери для побудови України майбутнього, переконані посадовці. Але кожну з них важливо адаптувати до вимог часу. Перша – це розвиток української екосистеми інновацій. Йдеться про створення умов для вільного виникнення і циркуляції ідей. Друга основа – це багатостороння державна політика підтримки інновацій. Третя основа – це стимулювання інновацій, розвиток технологій, які вирішують актуальні проблеми сучасності і майбутнього. Посадовці наголошують, стратегію цифрової трансформації створено задля того, щоб вивчити пріоритетні галузі, створити зручні умови для розвитку бізнесу, а відтак і прискорити економічне зростання держави. Євген Онопрієнко, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».